Грошове питання. Керівники філії «Південний племконецентр» та дитячо-юнацької спортшколи товариства «Колос» з'ясовують стосунки щодо відшкодування коштів на отримання коней, на яких тренуються тамтешні вихованці. Вже більше року сторони не можуть дійти згоди. На харчування коней племконецентр витрачає по 30 тисяч гривень на одну тварину на рік. На свої потреби спортшкола отримала фінансову підтримку з обласного бюджету. Директор закладу мав розподілити кошти серед відділень товариства «Колос». Та з 450 тисяч гривень, що вони мали відшкодувати, племконецентру ті досі не отримали ні копійки. Час пройшов, а кошти нам так і не надійшли. Сьогодні ми маємо 1 листопада. І мені, як керівнику, в зиму необхідно вирішити питання, як перезимувати. Ми звернулися по-новому до нового керівництва обласної державної адміністрації, до обласної ради, до депутатів з даного питання. Допоможіть нам вирішити. Кошти є, вони лежать, а ми не можемо нічого зробити. Обурюються обидві сторони. Керівник кіноспортивної бази скаржиться на нестачу коштів на ремонт стайнь, аби тварини перезимували. Часткова компенсація, каже він, стане в нагоді. Керівництво «Колосу» натомість критикує його рішення відправити шістьох коней до іншої філії, що ускладнило тренування вихованцям спортшколи. Ситуація абсурдна. Я вважаю, що всім треба сидіти за круглий стіл. Діти не можуть залишитися без тренувань, без лошадей. Тренера не можуть залишитися без роботи. Тобто, в будь-якому випадку, треба всім спокійно садиться і виходити з цієї ситуації. На носу зима, всі розуміють, що лошадей треба кормити, нормально тримати, а дітям треба тренуватися. До вирішення проблеми підключилася Миколаївська обласна влада. Кажуть, сторони мали вчасно укласти договори про відшкодування коштів, однак цього не зробили. Остання нарада, яка була за участю голови обласної ради і депутатського корпусу, було запропоновано підписати дві угоди на відшкодування комунальних послуг там, де займаються діти КДЮ США «Колос». Це з південьким центром та з базою, де села Кандибіна. Але до цього часу договір так і не укладений. Що неодноразово зверталися по допомогу, зізнається директор «Колосу». Ще у травні розібратися з проблемою за кілька днів пообіцяла голова обласної ради Вікторія Москаленко. Та якось не склалося. Ми раніше писали договір співробітництва на стойлування лошадей, яка составила 38 тисяч 400. И плюс электроэнергия 13 100. В этом году наша школа не обращалась ни к депутатам, ни к кому. Появляется 450 тысяч. И сейчас требует підписати договір на 488 тисяч содержання 16 лошадей. Суперечки суперечками, та до логічного кінця сторонам дійти не вдалося. Ось стоять діти, які тренуються, ось стоять тренера, які зараз стали заложниками цієї ситуації. Ви вважаєте, як потрібним, що це буде не 2 тисячі на одну лошадь, а це буде 500 гривень в місяць, або 200 гривень на одну лошадь. Заключайте договор, ну, то есть находите, ну, то есть, ну, вы для этого и работаете. Сейчас ноябрь месяц, мы даже по 200 гривен на эту лошадь не заплатили. Варіант вирішення проблеми запропонував заступник голови облради. Обіцяє на бюджетну комісію вже ближчого понеділка винести питання про 450 тисяч гривень, навколо яких не вщухають сварки. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».